Та казали, що акцію робили. І були такі дні, що їх лапали і гнали там. Там яму, хто там купав, чи вони купали, чи що. Я не виділа, але вони розказували. О, і ставили на дошку, а якийсь, казали, приїздив німець, чи що, я знаю, хто там, і стріляв, і то так падало. Живий, не живий, казали, що земля підносилася. А я вже острілив, може ранив, може так, та й полетіло з дошки в яму. То було страшно.